Зачервонівся серпень гроном гробини, і кониками дзвінко зацвірчав. Вставало сонце з усміхом дитини, і ранок до роботи приступав. Бо стільки ж треба усього зробити, щоб все блищало в радості й красі. Солодким соком яблука налити, скупати цілий Божий світ в росі. Бо літо вже за обрій поспішає, і все коротшим літній день стає, а сонечко так щедро припікає, високо в небі ласівка снує. А вечір ген тумани розстеляє, вибілює легеньке полотно, і спокоєм всю землю огортає та заглядає у моє вікно. Цвіркочуть коники, так дзвінко, голосисто, такі чарівні запахи струмлять. А зорі висипали в небі, як намисто, здивовано на землю миготять.